Доброго дня. Ми в гостях у Андрія Харачко в закладі Taproom. Taproom. Андрій, чого Taproom? Taproom. О, це назва Taproom, і дуже довго ми думали, як назвати. Американці Taproom, взагалі, для них це місце, де вони в п'ятницю збираються і сидять, п'ють каву. Боже. Пиво. П'ють пиво. Так, п'ють пиво, і, ну, наша концепція основна полягала на тому, щоб зробити місце зустрічі при пиві, щоб люди могли тут зустрічатися, куштувати свіже, хороше крафтове пиво і могли його взяти на винос додому. Ага. І, ну, це частинка такої, ну, знаєш сам, да, як в нас в Україні, дуже багато цього. Люди привикли, що є звичайне пиво, а є крафтове, яке ти можеш посмакувати, і відповідно доступ до цього і попит був дуже хороший в нас. І от якби ця ідея перенеслася сюди, але ми так якби взяли, завернули в цей в менталітет польський. Uh-huh. Тобто люди хочуть не просто випити, а хочуть прийти посидіти, поговорити. Ну і Віланов, так? Тобто ми почали з Віланова, з цієї дільниці, бо, ну, це спальник. Це спальник, ну, теж ідея полягала на тому, щоб от, якби це от сполеченство, якби не буду багато польських слів вживати. Преміум? Бо... преміум клас? Ну, не можу сказати, що це, ну, що Віланов це преміум, це, ну, що таке Віланов? Це там, в основному це 25-45, ну, uh-huh, люди середнього класу, які можуть собі дозволити квартиру в кредит, одну або дві машини. Тобто ми теж дивилися на цей от сегмент, і, ну, тут це 90% населення цієї дільниці, це от якраз... Тобто вони можуть дозволити собі крафтове пиво? Ну, я... тяжко сказати, можна дозволити чи не можна. Понятно, що ціна там мінімальна 15, 10, 15. Ну, якщо півлітри там стартує від 10 злотих, там, угу, якщо ми беремо, маємо українське 24-25, ну, зараз нема на крайні, бо пиво 3-4 дня і ротується. Ну, бо настільки є попит реально на це, що... Скільки кранів тут? Зараз маємо 17 кранів, але маємо один кран на просеко. О, так. Один кран на просеко. І, ну, якщо називати все по кранах, бо так якби ідея теж, одна з концептуальних ідей була, так, якби знайди свій кран. Так? Так. Тобто ми стараємося все мати, на, ну, крім пива в пляшках, крім... Ви теж маєте в пляшках. Так. Угу. Маємо 300 з лишнім видів пива в пляшках. Я запитаюся, його не можна купити в магазині? Таке. Таке. Дивись, є специфіка, так? Uh-huh. Ти можеш купити його в бутилці, ти можеш його купити в банці, але зрозумілим є то, що в кегу це зовсім інше пиво. Ну, це, ну, ну, воно так є. Чому? Ну, бо зберігаються вся технологічна цепочка, яка від процесу, uh-huh, виробництва і до процесу зберігання. От, і це смакує інакше. І це смакує інакше, так. Це смакує, ну, взяти, допустимо, чи той же, ну, от наш бестселер Хоагарден з Бельгії, так, uh-huh, чи біле нефільтроване, і взяти, допустимо, з крану і взяти бутилку, яка, ну, там різниця може між тим, там 5 злотих, ні? В яку сторону? Ну, дешевша бутилка. Дешевша бутилка. Так. Uh-huh. І смакує інакше. Смакує інакше. Тяжко пояснити. Буває по-різному, але в основному це, от, ну, треба пробувати. Запрошуємо спробувати. Скажи мені, вчора була п'ятниця. Угу. Скільки келихів вчора випили? Ну, біля 200 келихів розливного пива. Розливного пива. Так. То тяжко. Скільки метрів ви маєте? Ми маємо 70 метрів. Брали ми це місце в стані девелоперським. Ну, напевно, буде всім цікаво, що це значить. Так? Тобто це, ну, це голі стіни, це просто площа, це без вентиляції, без нічого. І, відповідно, інвестиція теж була немала, але ми йшли на це, тому що ми хотіли зробити перший в такому районі, де можна... Давай скажемо адрес. А, Жечі Посполіти, алея Жечі Посполіти, 4. Місце теж дуже тяжко давалося, бо на Віланові взагалі дуже тяжко з місцями, uh-huh, бо кожен хоче бути тут, кожен пробує свої якісь концепти. Потік людей – це Royal Віланов, це місце, uh-huh, де збираються постійно там люди. Uh-huh. Друга половинка – це ось Королівська, теж там, якби, ну, це такі трафікові зони. І тут починає жити, ця частина починає зараз жити зовсім інакше, як відкрили Кільцеву.
Тут ми вискакуємо зразу на Урсину, в транспортна розв'язка, плюс сюди будують зараз трамвайну лінію, так, тобто так. Тут буде кінцево трамвай. Ну і ми десь так теж як вибирали собі, ми, по-перше, кутове приміщення, це було основним, основним моментом, який би хотілося, щоб було, і плюс транспортна розв'язка, яка появиться. Тобто ми для себе розуміємо, що ми рік працюємо, а ми набиваємо шишки, тому що цей концепт, він, ну, ми дуже довго думали, дуже довго перед тим, як це зробити. Ну, питання пластик, питання на винос. Так, зараз, допустимо, якщо так вже говорити відверто, 80% це на місці споживання і 20% на винос. Але все одно люди спеціально, допустимо, та ж п'ятниця чи субота, ну, в основному п'ятниця. Приїжджають, беруть бутилки, беруть пельмені, вареники, якісь м'ясо, ковбасу, кальмари. Я бачу якісь наливки. Знову ж таки, вертаємося, да? Тобто маркетингово придумали ми, що у нас там 24-25 кранів. Ну, якщо розібратися, їх є так, так? Тобто ми маємо там окремо кран на Гіннес, маємо 16 кранів тут. Крани гібридові, на жаль, вийшло так, тому що, ну, всі ми знаємо, війна, і трохи вийшло не так, бо замовлялося це все в Україні, щось доїхало, щось не доїхало. Ну, маємо поки що так, як маємо. Маємо Єгермастер на крані, маємо гаряче вино на крані і маємо 8 видів наливок теж на крані. А що йде? Якби поділити то по продажі? Ну, пиво – це основний сегмент. Пиво? Так, пиво – це основний сегмент. І специфіка така, що люди приходять, п'ють пиво, а в кінці вже виходять, ой, давай ми ще наливочку. Або давай ягерка. О. А ми ж теж йдемо вперед, пробуємо. Кажу, це рік ми собі поставили для того, щоб це попробувати, подивитися, що як відбувається, зробити тест. Ну, так, запакувати в це в якісь процеси, в системність. То ми поговоримо. То ми проговоримо, по масштабуванні поговоримо. Скажи мені, аудиторія. Кажеш, люди приходять, люди приїжджають. Що це за люди? Різні. Якщо беремо, допустимо, 15-та година, коли ми там субота-неділя відкриваємося раніше, бо в будні дні сенсу нема, це спальний район, всі зранку виїжджають, вечором приїжджають. Специфіка, да? Специфіка. Специфіка бізнесу тут. Можливо, ще в якомусь спальнику. 16-та година, люди приїжджають з роботи. Ну, так. Тобто ви 16-ї працюєте? Ми працюємо з 16-ї протягом цього цілого тижня, тільки субота-неділя з 15-ї. І до? До 22-ї на вулиці і всередині ще годинка півтори. Це 6 годин? Ну. Тобто не цілий етат, не ціла якби зміна? Ні. Дуже добре. Ні. Так. Але питання в чим полягає? Тому що люди, от наші гості, так? Наші гості йдуть додому, їдять і специфіка польського споживання пива, яку ми пробуємо змінити от тим, що ми там даємо якісь перекуси. Ми не можемо кухню мати, на жаль, через будинкові заборони, ну, бо немає витяжки. Тобто це не гастрономія? Так, це пивний бар. Це пивний бар, так. Окей. Так. І ми не можемо якби витяжку поставити, тому ми йдемо в такі перекуси. Але для поляків це дивно. Так? Тому ми десь от пробуємо щось змінити. Ваші клієнти поляки? 70% так, навіть більше трошки. Ми маємо класну аплікацію, ембарго називається. Тобто ми не пішли самі в розробку, хоча це теж в планах. Ми підписали угоду з фірмою ембарго, яка має ці карточки на печатки. Так? І ми цим самим бачимо, хто до нас приходить, бо ми збираємо печатки. Ми збираємо розуміння, що люди споживають. Для того, щоб теж змінюватися разом з людьми. Ми можемо сказати, що локальний бізнес цієї дільниці? Поки що це так. Приходять, не приїжджають в центр? Приїжджають. Вже приїжджають. Ну, я приїхав теж. Ну, але вже приїжджають. Є люди, які спеціально приїжджають, є проблема з паркінгом, але на Віланові це взагалі проблема з паркінгом. Це ужасно. Ми, на жаль, не можемо дати можливість паркуватися десь біля себе. І ми так само про це думали, тому що пиво приїжджають люди без машини. Без машини. Так, не так, як ти, але... Добре. Давай. Місце зустрічі при пиві, да? Тобто можна посидіти, пограти в шахмати. Ну, маємо тут, а по п'ятницях взагалі в нас приходять нарди грати. Тобто сувають 4 столика і, ну, така заруба серйозна. Тобто люди готуються до якихось змагань, виявляється, в Польщі є. І то поляк. Пів на пів. В Польщі є асоціація гри в нарди, і в них там змагання, ну, приходять, беруть пиво, м'яско, сидять. Супер. Рибку свою приносять, бо ми не пішли в... Ну, бо мало бути два холодильника різних, але, знову ж таки, нагадаюся, що була, ну,
війна, і машина не доїхала, і з обладнанням, і ми так вже викручували все, що могли, і щоб тільки відкритися. Скажи мені, по цифрам, що, які терміни ви відкрилися? Скільки грошей то? Хороше питання, правильне. Напевно, для кожного, хто починає свій бізнес в Польщі, треба зважати на багато різних чинників. І то, напевно, всі говорять, але в кожного вони свої. Дуже велика проблема, якщо це нове приміщення, це проведення електроенергії і будь-яких комунікацій. Це так бюрократично і займає купу-купу часу. Тобто ми світла не мали 2 місяці, і ми втратили ці 2 місяці. Ми там позичали в сусідів на перших порах, ну бо так є. Це треба зважати, і це треба закладати перед тим, як підписуєш угоду. Uh-huh. Я зараз це так само там. А за мене платиш? Теж хороше питання, як домовишся. Тобто в цілому, в принципі, якби, ну, рівень цін на Віланові, це 100, там, від 90 до 120 злотих квадратний метр. Якщо відкриваєш з нуля, або ти перепрофільовуєш об'єкт, то ти маєш 2-3 місяці, як домовишся на те, щоб зробити ремонт, це не платно. Не платиш. Угу. Відповідно, ми собі планували 3 місяці, ми домовилися про 3 місяці. Але знову ж таки вертаємося, у нас в країні війна і багато чинників пішло. Тим не менш, 3 місяці ви вписалися? Так, ми вписали. Якщо брати, що ми місяць взагалі нічого не робили, і власне це пішла нам на руку, то ми в 3 місяці вклалися. 3 місяці ви відкрилися? 3 місяці ми вклалися, ми повністю зробили весь ремонт, ми повністю зробили нову вентиляція, кліматизація. Чим наш плюс порівняно з іншими, так не буду назвати конкурентами, а людьми, які теж такий бізнес собі захотіли, ми маємо камеру холодильну, ми пішли в це здорожчання. Це інвестиції. Це дуже так, якби вагома частина тої інвестиції, яку можна було просто оминути і вже заробляти там за півроку, за місяців 9, якщо так дивитися на те, як воно зараз йде. Ну то це таке на майбутнє. Але я, наприклад, для себе не переживаю, що з тим пивом, бо воно які 17, 18, 20, 30 кранів. Добрі воронки. Добре, а скажи мені, до речі, заробляти. Ви заробляєте? Це перший місяць буде, який вийдемо в плюс. Виходите в плюс. Малесенький. Перший місяць, а скільки місяців? Тобто? 3. За 3 місяці? 3. Перший місяць теж був такий непоганий, бо то липень. Uh-huh. Він був сезон. Цікавий, так, він сезон. Ми мали відкритися 1 травня, ми відкрилися технічно в перших числах червня. А червень взагалі не розглядаю. Тобто перший такий повний місяць це був липень, і липень був теж непоганий. Ми там в ноль спрацювали. Я рахую, що це взагалі ідеально для бізнесу, коли от в перший місяць ноль. Вересень, серпень і вересень вони були такі. Добре. І це специфіка знову ж таки району. Це специфіка Варшави, це специфіка клієнта. Що зараз продає найбільше? Яка? Інстаграм, Фейсбук? Ми не продаємо поки що ні через день, тому що, напевно, не буду укривати, дійдемо до 1000, до 1500, тоді є сенс щось продавати. Люди приходять? Ні, люди приходять з Інстаграму, як з реклами. З Інстаграму, так. Та з Інстаграм, Фейсбук, різне. Що ліпше? Як на мене, моя лічна суб'єктивна думка, Інстаграм. Скажи мені, я б хотів їхати к тобі з центру міста, столичного Варшави. Я б хотів до тебе приїхати. Чого мені їхати? Дай мені мотивацію. Їхати для чого? Ну, по-перше, завжди якісь нові пива на крані. І то ми 2-3 дні, як вже казав, 2-3 дні. Свіже пиво. Так, свіже пиво на крані, яке не затримується, не знаю. Настільки от є, от це зараз та от. Тренд такий, що от люди хочуть свіжого крафтового пива. Ми чомусь, знаєш, це як він з Інстаграму. Ми вже це перейшли, ми вже це знаємо, ми вже це любимо, а тут воно якось доходить. Вони або перейдуть якийсь момент, або теж до цього тільки доходять. Ну окей. Ми маємо дуже великий асортимент бельгійського пива, дуже класний і такий реально крафтових, хороших речей. Я не буду зараз кажу рекламувати, просто треба приїхати подивитися, може якісь там фотки ще ми доробимо. Другий варіант, ми зараз знайшли дуже хорошу гуртовню чеського. У нас дуже буде великий асортимент чеського пива. Ми на крані маємо завжди чеські лагери, які теж дуже користуються популярністю. Вони легкі, прості пива, спокійно. Цілий вечір. Власне, от про то йдеться. І плюс ми ще знову ж таки вертаємося до того, що
концепт. Хотілося поєднати пиво з, ну, тобто це магазин-бар. Це паб-склеп по-польську, так? І можливо, як ми вже все-таки привчимо своїх гостей до того, що ми ще є як магазин, і то ми почнемо там працювати довше, бо зараз це, ну, відповідно, це от година 16:22 і плюс там година після. А що в тому склепі? Що в склепі? Ну, зараз ми почали співпрацю там, ну, зрозуміло, що одним з великих монополістів на ринку польським вітчизняних продуктів, таких ми всі любимо, там, чи живчик, чи боржомі, чи якесь сало, чи якась риба сушена, це Best Market або, або Foodex, тобто це дві таких великі фірми, в яких, ну, з якими ми співпрацюємо, ми беремо якісь речі українські вітчизняні, до яким, ну, хочеться, деколи хочеться. Не кажу кожен день, ну, але деколи хочеться. Да, але Best Market нема на Віланові, а ви якби їх філія? Ну, я не можу сказати, просто, ну, ми співпрацюємо. Вони ж дистрибутори, вони певних марок. І, ну, ми беремо, кажу, ми беремо такі речі, які тут користуються популярністю на Вілані. Всі ходять, шукають сало, шпондери якісь, ні? Ну, я не знаю, ну, в нас у Львові кажуть шпондер, ну, це бочок, так? Це вушка, це риба копчена, риба вялена, якісь кальмари, це щось нове для... Вареники. Вареники і пельмені ми співпрацюємо з іншою фірмою напряму, і вони так само, це ми маємо морозилку, ми там тримаємо, з креветки були. Це було взагалі супер, бо креветки в Best Market ми брали, вони вже були готові. Ну і приходили, мене тут так, три пари клієнтів, які просто приходили на креветки. І ми на початку взагалі їх просто заварювали в стакані з-під пива. Це дуже смішно, але, ну, поляки дивилися на це такі, може, це ви робите. Але побачили, дайте попробувати, і воно так пішло. Але зараз, на жаль, перестали возити. Так, перестали возити, не знаю, чим справа. Знаю, раки пробували продавати теж, але з раками є, ну, трошечки проблеми, ну, це сезонний продукт, він не завжди є, в Польщі він заборонений, він червоною книгою, тобто це завезені сюди там, з Болгарії, з Румунії раки, і вони не завжди є. Але теж пробували, теж дивилися великими очима поляки, ой, Боже, як це, ми маємо в планах зробити івент, ми так раз в місяць, в неділю робимо такий івент, ну, або з пивом, або і про якусь історію, ну, знаю, там, ідея полягала на тому, що робити такі історія, подхмільона історія Варшави. Варшава має дуже велику історію, так, як міцного алкоголю, але пивну, може, навіть більшу, ніж Чехія. Тобто Польща взагалі має більшу історію пивну, ніж Чехія. Тільки просто, ну, воно якось так от вийшло і десь пропало, і, а зараз це набирає обертів, бо ми можемо подивитися, у мене цілий один холодильник вже не вміщається польською крафтовою, то ми беремо тільки ті позиції, які, ну, які от точно за ними будуть приходити, а якщо взяти всю асортимент, я не знаю, навіть цього магазину би тих 70 метрів не хватило, то, що зараз відбувається на ринку. В Польщі популярне пиво. Дуже. Дуже. З мого враження, от, що поляки люблять? Люблять морозиво. Це просто, це, напевно, після Італії, це друга країна, де просто обожнюють морозиво, за ним стоять черги. Тренди, пишемо тренди. Так, так, та, це інсайт, так. Морозиво, пиво, і зараз почався тренд кави. Хоча доброї світовий кави... Світовий тренд, ні? Так, це світовий тренд, але, ну, доброї кави. Вроді кави багато, є Неро, є Коста, є Віта, є там куча всяких. Але хорошу каву треба реально шукати. Ну, мені як львів'янину, знаєш, це, ну, я реально хочу хорошої кави. Я, хтось їде до Львова, я світ кави прошу, щоб привезли, бо це, ну, для мене це якби той такий тренд, який не тренд, а така фірма, до якої, ну, в якої дійсно хороша кава. Тут ще я не йшов, не буду зараз нічого говорити, бо зараз всі поїдуть, там все викуплять. Ну так, не будемо. Маленьку полярню не йшов, де пані працює сама на себе. Ну, я питаюся, а вам мене скаже. Ну, мене якби мої слабості це кава і пиво. І от якби з кавою я не буду нічого придумувати, і теж дуже багато різних моментів теж мені давали якісь певні пропозиції, щоб щось з кавою почати, але це, ну, нам поки що не зараз. Не зараз. Я не бачу розуміння в поляків хорошої кави. Ну, при всій повазі, то, ну, нема в них. От це має бути кружка. Ну, як у американців, це за Starbucks, я не знаю, кожен, ну, сам має свої відношення, але я, власне, так спокійно тут, до того. Солодкі, так скажу. Скажи мені, на твою думку, пиво, найкраще пиво
Як, якої країни добре, хоча б країна? Німеччина, Бельгія, Чехія, не буду. Польща, це настільки... Україна, не... Оболонь. Це настільки індивідуально. Ми теж маємо, до речі, теж співпрацюємо з Опіллям, з тернопільським пивом. Ага. Ну, ми, я не кажу, що ми одні, але на Віланові ми одні поки що, хто продає Опілля. У нас Правда була представлена дуже хорошим асортиментом. Ну, львівська Правда. Львівська Правда, так. Так, крафтова. І теж шукаємо зараз можливості. Дуже тяжко зараз оце от... тягати. Логістика. Це або треба об'єднуватися ще з кимось і пробувати щось більше взяти, бо просто невигідно. Ну, тими цінами. Тобто не кажеш, які пиво ти... Це настільки індивідуально. Uh-huh. Направду. Я от любитель пива хорошого, такого, що смакує під це, але коли я почав розбиратися в тому, коли ми відкрили бровар Варшавський, і коли ми зварили 20 сортів пива різного, і коли я зрозумів весь процес, і чому воно таке, чому я зараз просто віддаляюсь до... Ну, тобто я... У мене є якісь свої індивідуальні, але настільки різний попит, щоб сказати, що то хороше, то ні. Бельгійське пиво. Бельгійське пиво це така квінтесенція такого. Преміум. Ну, і знов то слово не хороше преміум. Не хороше слово. Це таке, знаєш, щось індивідуальне, таке одно, як, знаєш, як. Боже, я навіть не знаю, як тобі сказати. Для нас трохи відрізняється від того пива, що ми... Так, власне. Це якась така марка, от я не можу, це не Луї Вітон, це от, ну, щось от, воно от посередині, оце, от, але воно інше, воно інакше зроблено. Це ж стародавня історія монахів, це, там туди приїжджаєш і в кожному місті, в кожному ресторані інакше пиво, ну, це... Чеське пиво, легке, німецьке, теж легкі, пшеничні, вони дуже-дуже класні пшеничні пиво роблять. Так, мюнхенські. Власне, ну, кожен край, ну, в мене був бір-менеджер в Мексиці останній раз, привіз пшеничне пиво з авокадо. Ми думаємо, Мексика корона? Ні, так. Ні. Там такий асортимент пива, просто воно не масове. Не масове, і далеко трохи. Так, ми стараємося взагалі, ну, у нас дуже рідко, там може відсотків 10 асортименту пляшкового пива десь можна знайти там, в Керфорах, в Жабках, але стараємося от, не йти в то. Ми даємо то, що ніде не так, купиш. Так, щоб не купити. Його можна купити, але ну, не пересічно не в кожному магазині. Ну, власне, тому я і приїду до вас. Дякую.